Заклади освіти та житлові будинки постраждали 28 липня від ракетних ударів російських військ. О 4-й ранку російські війська обстріляли місто 10 ракетами С-300. Про це повідомили у військовій комендатурі міста. Попередньо відомо про одного травмованого. Ракети влучили по території яхт-клубу кораблебудівного університету, пошкодивши складське приміщення. Вкотре російські війська використали проти мирного населення Миколаєва 10 ракет зенітно-ракетного комплексу С-300. Про це повідомив прес-офіцер Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитро Плетенчук. Сьогодні, 28 липня, зранку місто Миколаїв чергово було обстріляно російськими окупаційними силами. Нанесено ракетні удари по інфраструктурі нашого міста. Чергово зруйновано середній загальний освітній заклад. Зруйновано вщент. Школа досить була стара. Невеличка, багато поколінь виховувалася школа, але, на жаль, станом на сьогоднішній ранок цієї школи, можна сказати, більше не існує. Ворог продовжує нічні та ранкові обстріли міста Миколаєва ракетами С-300. Три ракети влучили по території однієї з міських шкіл. Будівля закладу вщент зруйнована. Поранення отримав охоронець школи. Чоловік відмовився від госпіталізації та перебуває вдома. Про це повідомила директорка Людмила Славинська. Тільки пошкоджена будівля, всі меблі, техніка, все в цілому. А зараз в якому стані поранений охоронець? Він в лікарні перебуває? В нормальному стані, ні, він вдома, там гематома тільки ноги. У цій школі навчалися сини Ірини. Через рік жінка думала віддавати сюди і доньку. Ваші діти вчились в цій школі? Так, да, у мене три сина тут отучились, старші. А от хотіла малу віддавати сюди. Директор тут, виходить, цієї школи, це бувший класний руководитель моєго старшого сина. Вона зараз директор тут. Все звала нас сюди, щоб малу здавати. А от у моменти вибуху чули? Ви поруч живете? Очень чули, да. Ну, ми на Липесах живемо, ну, слышно було дуже хорошо, ощутимо. У мене окна і двері дрожали, і думала, що і криша улетить. Від потужних вибухів вранці прокинувся Ленор з дружиною. Чоловік живе поряд. Прийшов подивитися, як тепер виглядає школа, в якій колись працювала його бабуся. Сперва було, ну, часа 4 где-то, повітряна тривога була. Ми з супругою спали, встали. А потом взрыв, наши все присели, вот это взрыв, три взрыва было, все животы перепугались и так. Да и мы сами тоже, конечно, мы же привыкли, конечно, к этому. Наша бабушка работала покойно, она в этой школе начальный класс преподавала. Это очень обидно, что они по военным, какой военный, они целенаправленно бьют по мирным, бьют, не жалеют ничего, ні стариков, ні дітей, нікого. Зруйновані стіни, кабінет директора, завуча, навчальні класи. У довколишніх приватних будинках вибиті вікна та покрівля. Російські війська нищать освітні заклади міста та цивільну інфраструктуру. Це просто звір скрозь. О, у нас був повний двір гранітних камінь. Вся дорога у нього у камінях. Це що, щоб людей? Бувають тут мої племінники вчили. І так ждала школа, навчальний урок. Ой, Боже мій, коли ж все прекратиться. Також ракета влучила по території водної станції кораблебудівного університету, пошкодивши складське приміщення. Про це повідомив мер міста Олександр Сінкевич. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.